прекрасно. Привіт. Вона вічно голодна. Ой, що? Голодна. Що? Покажи свій прес. Вона сьогодні зранку на мене обідалася, тому що вона попросила їй дати штани. Ну, в неї така страчина, що ну, мої штани не налізуть на неї. Дуже класні подарунки. Я завтра їду в Краків. Хто буде в Кракові? Вашу мать і там показують, чи як вони там кажуть. Я вибачаюся. А чого ти питаєш, типу, за її сраку целлюлітну? Тому що, ну, значить, ти ходиш в спортзал, бо в тебе срака не целлюлітна. Де вона твою сраку побачила? Я не знаю. Може, в Інстаграмі запитати, я зараз не ходжу в зал. Наразі я не ходжу в зал. Та якби я навіть ходила, мені тільки треба, щоб качатися. Я така худа нещасна. Тут якийсь Луїс зайшов. Луїс, hello, my friend. Це що за аккаунт? Запусти. Наш той зал, пару уколів, все добре. Куди уколоти? В сраку? В сраку під колоти? Добрий вечір, привітки, Мирослав, як справи? Космос, дякую. Космос мені дарує тут на твоїй сторінці троянди. Що, рівнувати? Ну, він, напевно, тобі дарує, але це не точно. Круто, ти де? Що, рівнувати? Гарно. Дякую, привіт, дякую. Дякую. Позитивна мала. Оце? Вона сьогодні гаркала, була голодна, а так гаркала взагалі. От кажуть, коли людина голодна, от вона голодна, вона гаркає страшенно. Вона просто, як її не накормити, вона як злий пес. Альончик, дякую. Спеціальні шампуні після процедури. Ну, має бути безсульфатний просто. Подружка Мілаха. Подружка, ти Мілашка. Знаєш, мені здається, що це може Коля писати? Коль, це ти? Коль. Де тут якийсь Дон написав? Короче, хочете з мене поржати? Я ж вроді англійську знаю, да? Но я була не уверена, що це, типа, тут пише він, типа, його. Я їй взяла, типа, ну, для неї розовий, але мені сподобався дуже цей синій. І тут пише його. Бля, прикинь, подумай, що ти не свистіт. Бля. От ти приходиш десь на аеропорту, даєш, а вони такі, хіст, типу. Думаю, ніфіга собі ти переробили, скільки операцій ти зробили. Треш, коротше, хто лох, я лох. Знаєте, що саме головне? Ну, знаю, що хіст, ну, блін, він. Але беру, бо тому що я теж... А чого ти не спілкуєшся зі своїми людьми? Хай, пиши тобі. Хай. Хай. Сем, хай. Я згадав тебе, ти бачив, коли ти каву робила, так. Це, так. Да. А ця процедура на подобі керачі, так. Hello, guys, how are you? Це що я бачив своїми? Так, так. Thank you so much. Я пам'ятаю твої відео часів, коли ти в кав'ярні працювала, де зараз чи ведеш блог. Та веду. У мене основна сторінка, я просто вона зараз в блоці. Не в блоці, типу ефір тимчасовий не можеш. Мені говорити по-русски, ні. How do you doing? Relax now. How do you doing you, Sam? Да, вона тільки що попісила, в неї був релакс. Вона тільки що так релакснула, що всі чули. Космос, very good. А що це таке? А я не поняла, чого це від моєї сторінки пише привіт, да? Так? У мене був такий глюк. Не, це не глюк, це, дивись, це так знизу пише, а сторінка по-іншому називається? Ні, ця сторінка називається Море Травел. А в тебе і так само пише? Ну от, ця, да. А як я можу сидіти само в себе? Хто створив? Створив бот, що? А, ні, це ця дівчинка, яка казала, що зробить. Зайчик, а у мене головна сторінка... Ти вже кочуєш, у мене записна сторінка, у мене основна... Зайчик, моя основна сторінка Mare is One, якщо ти бачила посилку. Це моя головна сторінка, це запасна. Дякую, що ти зробила фан. Ура, мій перший фан! Гіря, привітки.
Дівчата, а в тебе немає фану? В гостях є. Де? Де твій фан? Навіть в інстаграмі є. А в мене є фан. У мене ж в інстаграмі є. Нема нічого в тебе. Та ну, мене нявки. Блін. Скажи, як так можна бути такою кипіцю? Блін, дивіться. Це до стульчика я отак зробила, і все дуже червоно. Хочеш побачити фунт? Ти колись бачила фунт? Ще долар мені покажи. Ти реально... Я бачила, як ми спрацювали в обміннику. Ааа, так стара. І де тут якась малешка додавалася? Знаєш, дивися. Що? Hi, yeah, how are you? I'm good, thank you. Where are you from? From Ukraine. Where are you from? I'm from London. Oh, I live in London. Oh, do you? Yeah. Are you... Ні, там така дурна причина, Ігор. Sorry? Are you just visited Ukraine at the moment? Yes, just visited in Ukraine. Oh, amazing. I back tomorrow in London. Ah, whereabouts in London do you live? South or...? Canary Wharf, you know? Бля, от сучка, кажу, це моя вода, взяла, п'ємо із нову воду. Ой, напий свою. You're both beautiful, by the way. Yeah. She model? Да, конечно. I work photographer in London. Model, кажеш, я модель очула. Я таке не говорю, бо корови в селі сміятся можуть. I work photographer in London. Sorry. This is too online. Okay. What are you doing in London? Вона вчора переводила у переводчику, як буде. I'm a prison officer. Це чудово. Sorry? I'm a prison officer. A prison? Oh, I know. Thank you, Adam. What is that? You know, prison officer? Я не знаю, де prison officer. No, I don't know. Позвернула сраку. It's like an officer. Office? Inside the prison. Oh. Thank you, Adam. Okay. Okay. You like your job? I love my job. It's fighting every day. Oh, it's cool. It's cool. And I like my job. So you're a photographer? Yeah. I'm a photographer. Wow. Amazing. And your friend? A model. She model in the use TikTok blog. She's beautiful. You're beautiful. She is so beautiful. how do you look so beautiful with a towel on your head? It's I back in shower. Sorry. No, you look beautiful though. I know. My look today funny. It's 3 gifting points, guys. Let's go. Yes. Come on, guys. 3 people, 1 rose each. Yes, Adam. Yes, Adam, let's go. Не додавало. Ну, саме додавало. Як Доменіко? Дивіться, мені ніхто не хоче подарити 3 рози. One more person, guys. One more rose. Yes, Hannah! Times 2 gifting points now, guys. Baby, oh. My hair. Times 2 gifting points, Доменіко, Hannah. Thank you so much. Guys, tap to the screen. Times 2, guys. Yes, а ти думала, ти наушники? Що? Ні. Які? Я вдома відвесла. Yes, Hannah. Якою? Hannah, you have Шпуню. Got me good here. Ти ж у мене помила? Hannah, I'm gonna drop your я follow. Я віднесла додому, понимаєш? Я ж не буду. А чим ти помила? Ти вже тебе там була. Я кажу, що вона бере, вже навіть не питає. Let me go, sir, because I have a Jeffrey's armor, no.